Вітаю, Одещина. Противник наніс ракетний удар по області трьома ракетами. Одна ракета була збита нашим підрозділом протиповітряної оборони. На щастя, постраждалих немає. Проігнорувавши заборону на купання, сьогодні в затоці на міні в морі підірвався місцевий житель. Це черговий випадок, який, на жаль, демонструє небажання деяких осіб виконувати правила безпеки, внаслідок чого люди розплачуються власним життям. Як і обіцяв, сьогодні відвідав Білгород-Дністровський. Двоє посадовців, які нещодавно показали неприйнятну поведінку, вирішили не писати заяви на звільнення, щоб, за їх словами, не підвести своїх виборців. Тому, щоб перевірити правомірність службової діяльності, до них буде направлена ДБР, а фінансово-господарську діяльність перевірить відповідна служба. Зауважу, що домовитись зі мною ні в одного, ні в іншого посадовця не вийде. Тихо, всім ночі, все буде Україна.